Білоцерківець Віктор Левицький в домашніх умовах розробив евакуаційні візки для поранених. Вже п'ять них відправили військовим на тестування. Це обладнання з легкістю зможе подолати ями, болото та сніг, а ще витримати вагу у 120 кілограмів. Один із зразків пан Віктор показав представникам міністерства оборони для прийняття рішення про масове виробництво.